Доброго дня, шановні водолії, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на тиждень. Ви будете знаходитися в якійсь певній дисгармонії. Можливо, є ситуація, яка чи затягнулася, чи ще не вирішилася. І, на жаль, це може викликати у вас почуття неспокою, почуття тривоги. Можливо, ви відчуваєте, що незабаром щось у вашому житті з'явиться новий якийсь цикл, новий етап, бо старий закінчується, відповідно, коли в наше життя приходить щось нове, якісь певні зміни, це завжди для нас відсутність стабільності, і це є певною такою кризою і може викликати у нас неспокій, страх і певні хвилювання. Тому емоційно-ментальний стан у вас буде на цьому тижні трішечки нестабільний. Добре. Дивимося, що вас чекає на цьому тижні в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Дивіться, нарешті якась ситуація, можливо, яка затягувалася довгий час. Можливо, якась певна кризова ситуація на роботі. Вона, я не можу сказати, що вирішиться на цьому тижні, але рішення потихесеньку починає з'являтися. Також тут варто згадати, що якщо є можливість, якщо є у вас відповідні колеги по роботі чи керівництво, для якого важливі працівники, то, можливо, це час також попросити про допомогу в своїх колег по роботі чи керівництві. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Дивіться, тоді, коли, можливо, вам здавалося, що якийсь проєкт, він завершується, або все йде гладко, ось тут я можу сказати, що була певна криза саме в цьому проєкті, виконанні, наприклад, ваших обов'язків чи ще в чомусь, і вона нарешті починаєте знаходити рішення. Це ще що може бути? Наприклад, це досить часто є, коли ви працюєте за кордоном. Наприклад, деякі фірми говорять, не фірми, а радше по законодавству, ви, наприклад, не можете працювати на роботі, доки, припустимо, не отримаєте дозвіл на проживання або дозвіл працювати від держструктур. І, відповідно, ця ситуація могла вас пригнічити, бо ви металися, що робити, я ж не знаю, як, куди йти, в кого просити допомоги. І тут, нарешті, починає потихеньку з'являтися рішення. Так, ця ситуація вас пригнітила і могла пригнічувати досить сильно. Ви ще знаходитеся можете знаходитися ще в такому стані, що страху, невпевненості, якоїсь такої, знаєте, що робити, куди йти, але рішення потихесеньку почне знаходитися. І саме ось ця ситуація могла бути, знаєте, такою певною кризою саме в сфері роботи, тому що ви, наприклад, ще не могли розпочати працювати на своїй роботі, тому що якісь не були зроблені певні формальності. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то, на жаль, в цьому тижні я не бачу ще працевлаштування, тому що ситуація могла застопоритися. Потихесеньку, може хтось на цьому тижні ще до вас задзвонять, можуть запросити вас на співбесіду, але це ще не значить самого прямого безпосереднього працевлаштування. Добре, дивимося, що у вас по фінансах.
Стосовно фінансів, щоб отримати якийсь дохід, щоб отримати якийсь прибуток, якийсь результат, наприклад, якщо ви працювали над якимось проєктом як другим джерелом чи додатковим джерелом доходу, то вам доведеться вперто й наполегливо працювати, доводити свою точку зору. Це тиждень, коли, наприклад, ваші результати, ваші прибутки, це воно не буде вам даватися легко. Хтось, можливо, буде вас просити про фінансову допомогу, і ви будете відстоювати своє. І тут є велика ймовірність того, що ви не будете ділитися з грошима, тому що, наприклад, ви, можливо, маєте свій бізнес, і всі думають, що ви купаєтеся в мільярдах, а так насправді ви пахаєте для того, щоб отримувати гроші, і можуть через це бути якісь певна, знаєте, вас можуть звинувачувати в тому, що ви скупі, а так насправді ви цінуєте кожну копійку, яку ви заробили і яку ви отримали. Добре, дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Добре. Якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням, тут є велика ймовірність вашої якихось певних імпульсивних дій, коли ви імпульсивно, наприклад, можете щось сказати і дуже тим самим сильно образити людину. Коли ви можете говорити вашому оточенню свою думку, не думаючи, що та людина може відчувати. Тут не буде місця якійсь певній делікатності, дипломатичності та м'якості. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які які мають романтичні, стабільні стосунки. А тут, знаєте, буде, скоріше за все, момент, коли ви будете зі своїм партнером, мірятися яйцями. В кого яйця стальніші і хто має право бути господарем і, скажімо так, лідером в ваших стосунках. Так? Тобто це може бути певна якась конкуренція на підсвідомому рівні з вашим партнером. Це коли, знаєте, може бути також, а ось дивися, що я зробив, а ось дивися, що я зробила. І це, знаєте, це таке нагадування. А ти пам'ятаєш, що ти колись зробив, а я тоді зробила так і так, а ти того тоді не зробив. І так далі. І це, знаєте, це напоминання людині, що вона колись зробила за часів царя Гороха, як баба дівкою була. Так? Добре, дивимося. І тут можуть бути певні сутички з вашим партнером, і такі, знаєте, можуть бути ці сутички досить болючими, тому що ви не будете, знову ж таки, думати те, що ви і кому говорите. Дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Дивіться, в першу чергу, може з'явитися якась людина, яка, скажімо так, її картотека не до кінця може бути чистою, або вона сиділа, або були якісь певні проблеми з законом. Раз. По-друге, можуть в вашому житті з'являтися потенційні партнери, але ви будете досить гострі, досить різкі. І, знаєте, інколи говорити їм всю правду матку в досить різкій формі і навіть, я б сказала, несправедливо. Тобто вони цього не заслужили, вони хотіли з вами, вони з вами, наприклад, були делікатні, м'які, а ви своєю різкістю могли просто їм наговорити такого, що ці люди просто можуть і самі відсіктися від вас і взагалі не захочуть більше ніколи мати з вами будь-якого спілкування. Добре, дивимося, що вам принесе радість на цьому тижні. А радість принесе вам, скоріше за все, може бути самотність. Так? Якби не те, що самотність, а от перебування сам на сам. Тому що так, перебуваючи в самотності, це не значить, що людина страждає від того, що ось вона самотня і все. І в неї немає там партнера чи щось в такому плані. Тобто тут може бути те, що вам захочеться бути
відстороненим від певних людей, від певних осіб, від вашого оточення, це може вам приносити радість, це може вас більше наповнювати. Також, що варто сказати, тут може бути, принесе радість поступове вирішення якихось проблем, зокрема фінансових, зокрема, може завдяки своїй праці, тяжкій роботі, ви нерозбазарюванню грошей, можливо, ви щось купите досить дороге, досить важливе для вас, можливо, ви просто отримаєте свій дохід довгоочікуваний, перші якісь там результати теж довгоочікувані, завдяки своїй, які ви отримали завдяки своїй тяжкій праці. І зараз ви можете тішитися чимось, що ви отримаєте. Дивимося, на що необхідно звернути увагу на цьому тижні. А необхідно звернути увагу на якісь свої емоції. Також необхідно звернути увагу, що може вам необхідно десь поїхати, якщо у вас є, очевидно, така можливість, де ви зможете відпочити від певної рутини. Також необхідно звернути увагу на те, чи ви достатньо відпочиваєте. Також необхідно звернути увагу на своїх друзів, на своє близьке оточення. Те, що я говорила, чи не занадто ви різкі з ними, чи не занадто ви їм говорите все, що ви думаєте, а так насправді ви можете робити їм боляче. І на сам кінець ми дивимося рекомендації. Якщо ви чогось хочете досягнути, якщо ви маєте ціль, то ви маєте мати такий підхід, щоб бачу ціль, не бачу жодних перепон. Незважаючи на те, як би вам тяжко не було, незважаючи на те, які можуть у вас з'явитися зовнішні обставини, зовнішні чинники, які можуть вам перешкоджувати, але попри все не треба закидати свою ціль, закидати свої якісь проєкти, можливо, над якими ви працюєте. Це раз. Другий момент. Необхідно, перш ніж щось зробити чи щось сказати, необхідно подумати. Також необхідно проаналізувати те, якого характеру і якого типу ви маєте думки в голові. Оскільки, як би це не звучало, але наші думки матеріалізуються. І на чому ви концентруєте увагу? На тому, що у вас є, чи на тому, чого у вас немає. Тому що якщо ви будете концентрувати на тому увагу, що у вас є, і бути вдячним за це, що у вас є дах над головою, що у вас є руки, ноги та здоров'я і робота, то вам будуть давати всесвіт, буде вищі сили, називайте як хочете, буде давати вам ще більше можливостей для того, щоб ви отримали ще більше і ще краще. Якщо ви будете весь час негативити і концентрувати увагу свою на негативі, ви будете зливати в болото свою енергію, і вам не буде хотітися нічого робити, у вас буде відсутність вітальних сил, відсутність будь-якої внутрішньої енергії. Добре. Шановні водолії, нелегкий, можливо, в деякій мірі кризовий для вас цей тиждень, але пам'ятайте про витрималість. Так? І навіть карта тут ще рекомендує, пам'ятайте про витрималість. Все, що не вбиває, робить нас сильнішими. Пам'ятайте про це протягом даного тижня. Я вам бажаю витримки, сили, все у вас буде добре. Криза є, але це не завжди є приємним, це завжди може бути болючим, але це є певний рух в краще майбутнє. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.